У студії Владислав Красніцький. Сьогодні у повечірі ми поговоримо про Україну без України. Перемови фракції, даруйте, Франції, Німеччини та Росії без президента Зеленського. Це дипломатичний провал, чергова провокація Кремля чи ставлення європейських партнерів до офіційного Києва. Поговоримо і про другу річницю першого туру президентських виборів. 31 березня 2019-го третина виборців віддали голоси за Зеленського. Не оминемо і теми вакцинування. Та дізнаємося, чи реально щепитися половині дорослого населення до кінця року, як пообіцяв головний санітарний лікар. Про це за мить і не тільки. Отже, розпочинаємо. Отже, лідери Німеччини, Франції та Російської Федерації в режимі онлайн обговорили становище на Донбасі. Володимира Зеленського не запросили. Чому це сталося і як сприймати такий крок у наступному матеріалі? 26 березня. На фронті режим тиші лише де-юре. Де-факто ж, 4 українських захисники полягло від снайперських куль поблизу Шумів. Особливим цинізмом дії підрозділів російських окупаційних військ є те, що снайперський вогонь ввівся в спини військовослужбовців об'єднаних сил з об'єкту критичної інфраструктури – водонасосної станції, через яку здійснюється постачання води як на тимчасово окуповану територію, так і на територію підконтрольного уряду України. За дорученням голови держави, керівник Генерального штабу Руслан Хомчак вилетів на місце для з'ясування всіх обставин справи. Сам же президент Зеленський загострення на сході країни та загибель наших воїнів пообіцяв обговорити особисто з лідерами Нормандійської четвірки. Та от біда. У Кремлі повідомили, що тему Донбасу обговорять без українського гаранта. Наше МЗС із відповіддю не забарилося. Наша позиція – нічого про Україну без України. Переконані, що лише в повному, а не скороченому складі Нормандії можна досягти зрушень в ключових питаннях мирного врегулювання. Насамперед, забезпечення повного і всеосяжного режиму припинення вогню. Проте позиції офіційного Києва не дослухалися. І 30 березня Меркель, Макрон та Путін онлайн обговорили, зокрема, й Україну. І таки без Зеленського. Прес-релізи вищих відомств трьох країн істотно різняться. Франція і Німеччина закликають Москву визнати відповідальність за те, що відбувається на Донбасі, і виступають за якнайшвидші перемови в нормандійському форматі. А Кремль традиційно схиляє Київ до діалогу із ватажками так званих народних республік. Міністр закордонних справ України 2007-2009 Володимир Огризко не вбачає у перемовах без України нічого страшного. Мовляв, Німеччина та Франція – посередники і можуть розмовляти із агресоркою. А Москва просто грає на нервах. Києву ж радить учинити дзеркально. Треба провести або спільну відеоконференцію між Зеленським, Меркель і Макроном, або по черзі, де обговорити ситуацію, де пояснити ще раз наші вимоги, наші підходи, і на тому, власне, поставити крапку в цій черговій пропагандистській хвилі, яка йде з Кремля. Речниця президента Юлія Мендель у коментарі «Українській правді» наголосила, згадувати і висловлювати свої позиції щодо Донбасу може кожна країна, а от ухвалювати рішення за спиною Києва – зась. Тим часом речник Путіна Пісков заявив російським ЗМІ, що стурбовані напруженням на Донбасі, і якщо Київ розпочне, цитую, провокаційні дії, в регіоні запалає громадянська війна. За участі Москви чи без неї – питання риторичне. І обговорюватимемо тонку дипломатичну тему з нашими гостями. Ігор Попов, народний депутат 8-го скликання. Пане Ігоре, радий вітати. Доброго здоров'я. Отже, Андрій Павловський, народний депутат 6-7 скликань. Пане Андрію, радий бачити. Вітаю. Навзаєм. І Людмила Бемістер, народна депутатка фракції «Слуги народу». Добрий вечір. Має доєднатися ще до нас Олег Синютка, народний депутат фракції «Європейської солідарності». І нагадую вам, глядачі, ви теж можете долучитися до нашого етеру та поставити своє запитання за номером 0800 509 222. Також вам вільно доєднатися до етеру і відеозв'язком. Обирайте Viber, Telegram, плюс 3-098-404-44-04. Отже, будемо комунікувати. Пані Людмило, розпочнемо з вас. Ми бачимо і розуміємо, що практично і
в експертному середовищі і в громадянському суспільстві по-різному, інколи діаметрально протилежно ставляться до тих перемов, які відбулися. Ось навіть пан Огриско каже, нічого страшного, робимо схожий момент і все, і можна забути. Але побутує думка, що, ну як це так, про Україну, про українські питання і без нашої участі щось обговорюють і домовляються. Це недоречно. Яка ваша позиція? Будь ласка. Ну, по-перше, я буду говорити не тільки про свою позицію, адже я є головою групи дружби і парламентського співробітництва між українським парламентом та парламентом Французької Республіки. І вчора, якраз користуючись нагодою, що у нас прийшла зустріч з послом Франції, ми обговорили це питання, і в тому числі офіційний Париж запевнив нас, що це не були перемовини щодо України, що це були регулярні зустрічі і регулярні контакти французької сторони з Російською Федерацією щодо дуже широкого кола питань. І Україна взагалі не була на порядку денному, чи не була одним з пунктів адженди цієї зустрічі і цих розмов. Те, що сьогодні Кремль намагається використовувати це як черговий такий інформаційний привід для того, аби здійснити чергову таку гібридну атаку на Україну, це цілком зрозуміло і цілком очікувано, тому що Кремль це робить постійно. Але якщо ми подивимось на офіційні позиції як французької сторони, так і німецької сторони по цьому питанню, то ми бачимо, що французька сторона заявила абсолютно чітко, що домовленості можуть бути тільки включно з Україною, але сьогодні ключовим питанням до Росії, до Російської Федерації є дотримання всеосяжного і повноцінного режиму припинення вогню на Донбасі, чим французька сторона де-факто визнає, що це Росія, яка має повний контроль над цією ситуацією, а Німеччина закликала також до мирного врегулювання цих питань. Ну, позиції країн, даруйте, наших партнерів, вони залишаються незмінними. Тому те, що говорить Російська Федерація в своїх таких пропагандистських наративах не повинно сьогодні розколювати українське суспільство, не повинно збуджувати якихось там страхів серед українців, і уж точно не має бути приводом для політичного популізму. Я просто закінчу, якщо можна, бо це важливо. Якщо говорити про якусь відповідь на заяви Кремля, то ця відповідь спільно з нашими міжнародними партнерами має бути навіть асиметричною. Зрозуміло. Не тільки розмови в рамках голів держав України, Німеччини та Франції, а я очікую, що дуже скоро пролунають і заяви з Вашингтону щодо цього питання. Тому що якщо ми подивимось на останню поведінку наших американських партнерів, вони не залишають без уваги от такі нахабні провокації з боку країни-агресора. Тут принагідно нагадати, що пан Єрмак з паном Саліваном провели розмову, але ось комунікація Україна-США, напевно, що взагалі ось окремою темою можна обговорювати. Пане Олеже, радий вітати. Олег Синюк доєднався до нашого етеру. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, все-таки тут потрібно вбачати якісь проблеми в комунікації України з нашими партнерами з огляду на ту зустріч, що мала місце? Ми почули позицію пані Людмили, вона її чітко озвучила. Схожі думки висловив пан Огриско, дипломат з багаторічним стажем. Каже, нічого загрозливого і критичного тут немає. Будь ласка. Я з великим захопленням послухав пані Людмилу. І з цього приводу я хочу сказати дві речі. Перша річ, ми є політичні опоненти зі «Слугою народу». Але я хочу ще раз категорично заявити, що на зовнішньому фронті немає влади і опозиції. На зовнішньому фронті ми будемо виступати єдиним голосом, єдиним позицією. Тому що мова йде про українську державу. І тут ми стараємося все, що можна зробити разом зі «Слугою народу», без «Слуги народу», тому що за російську збройну агресію ми платимо життями наших воїнів. І тут не може бути дискусії. Але, пані Людмила, перша частина вашого диспуту
про те, що збиралися зовсім не про Україну, не в'яжеться з другою частиною, де, власне, після... Це не мій диспут, це те, що мені сказав посол Франції. Я настільки уважно слухав і з таким великим захопленням слухав вас, тому що це великий талант говорити про абсолютно протилежні речі. З одного боку, про це не говорили про Україну, а з іншого боку, після завершення, і ви самі це підтвердили, Франція сказала, що вони вважають Росію агресором і стороною, і Німеччина сказала, що вони будуть підтримувати мирні зусилля. Чи добре це? Однозначно добре це. І однозначно така позиція наших партнерів, бо в нормандському форматі я вважаю, що в нас є партнери Франція і Німеччина, і країна-агресор, де ми повинні все зробити, щоб політико-дипломатичним шляхом змусити їх покинути українську територію. Але давайте чесно скажемо, що сьогодні 2 роки від першого туру. І президент Зеленський став президентом. Ми про це поговоримо. Я думаю... Тому що він обіцяв мир українцям. І сьогодні, якщо говорити про цю зустріч, немає не просто миру, а Україна з суб'єкту перетворюється в об'єкт міжнародної політики. Це дуже неправда. Я вам нагадаю, що ваш лідер теж заявляв, що він може за два тижні завершити. Так, що обіцянки були від попереднього президента. Давайте бути чесними. Давайте скажемо, що президент Порошенко за це публічно вибачився і сказав, що він не оцінив всієї складності ситуації. Далі реакція, але я принагідно хочу ще привітати ще одного гостя. Роман Безсмертний, експредставник української делегації у тристоронній контактній групі. Пане Романе, раді вас бачити. Доброго здоров'я зичимо вам. Доброго вечора. Спасибі передусім, що знайшли час для спілкування і будете зараз разом з нами в етері. Скажіть, будь ласка, на вашу думку особисто, чи не виглядає так, що проігнорували фактично наші партнери те, що відбулося в Україні загострення, те, що президент Зеленський говорив, що він готовий спілкуватися з усіма представниками країн нормандійського формату і навіть безпосередньо з кожним окремо. То ця зустріч, чи не виглядає вона як ігнорування? Про Україну що, просто забули в цьому контексті? Чи, можливо, дещо інші думки? Будь ласка, Романе. В цій події, яка відбулася, є і позитивні, і негативні складові. Тільки є один нюанс, на який я хочу зараз звернути ключову увагу. Росія – наш ворог. Вона – ворог для всіх нас. І для слуг, і для Європейської партії, для всіх. І от якщо ворог за рахунок інформаційних вкидів нас починає сварити, оце треба чітко усвідомити. Тому що в тому, що сьогодні обговорюється цілий день, є одна річ, на яку я не можу не звернути увагу. Бо в мене таке враження, що усім ліньки взяти 3 прес-релізи і їх просто порівняти. Якщо співставити ці 3 прес-релізи, то те, що написано в французькому і німецькому, це абсолютно інше, ніж те, що написано в російському. Так, це означає, згадували про це. Це означає, що Кремль нас просто торпедує інформацією, а ми замість того, щоб розібратися, починаємо як ото кодло один з одним отак влаштовувати, а вони сидять у Кремлі і хлопають просто в ладошки від цього всього. Тому от це номер один, на що нам всім завжди треба звертати увагу. Друге. Очевидно, що тут, я не знаю вашої дискусії, очевидно, що тут є один нюанс, на який всім треба звернути увагу і зрозуміти, що дипломатична справа, вона потребує тонкощі бритви. От знаєте, коли сказали там старші люди опасної бритви? І тут є один нюанс, який явно опущений. Оцей принцип ніколи і нічого про Україну без України, він має бути 24 години сповіданий усім. І тут не тільки першим особам, а й технічним службам треба слідкувати і працювати дуже тонко і працювати завжди. Що тут відбулося, я вам зараз поясню. Такі зустрічі відбувалися і раніше, але формулювання, які озвучувалися, це формулювання, які відпрацьовувалися на технічному рівні між Києвом, Парижем і Лівом. Тепер оцю тонкість ви помітите навіть в розходженні тексту, який стосується України в
німецькому і французькому тексті. Оцей нюанс, він вже дуже чітко вловлюється. Це означає, що на технічному рівні втрачено контакт постійний. Я вже не кажу про те, що на таких зустрічах завжди намагаються погодити спільний прес-реліз. Бо коли ти працюєш з представниками Кремля, ти апріорі повинен розуміти, що тебе будуть дурити. Угу. У цьому тексті є одне лакмусове питання. Це питання про Навального. Так от, зверніть увагу, де воно стоїть в французькому і німецькому тексті зверху, і де воно опинилося в російському тексті, на останньому. Ще одна річ, про яку треба сказати. Тому що це важливо не тільки для нас, це важливо для всього світу. Тому що це свого роду лакмусовий папірець. І по ньому оцінка відстежується всього. Тепер уявіть собі, що ми єдині у цьому, і ми наносимо спільно удар з французами, німцями по темі Білорусі, по темі Навального, по Лівії, по Сирії. Ви уявляєте, як ми виграємо всі разом? І відчувають і французи, і німці нашу підтримку, і ми відчуваємо їхню підтримку. А тепер що вийшло? Із-за абсолютно безглуздого формулювання в Кремлі оцього тексту, який стосується України, не було цього. Не було, тому що ситуація була спричинена як? Розмови президента Зеленського спрямовані були на те, щоб забезпечити можливість реакції, об'єктивної реакції на радикалізацію дій на фронті, загибель українських військових. Зрозуміло, що Берлін це питання підняв. І Берлін висловив свою позицію. Так. Тепер що робить Кремль? Кремль трактує це так, як йому хочеться. І я просто наполягаю на тому, що треба просто в три шкури дерти з тих, хто із Берліном, із Парижем не погодив оцей текст. І очевидно, що у цьому місці в Парижі Берлін сказав те, що він говорить завжди, що вони притримуються позиції нормандського формату і мінського процесу. Так, це важливо для Парижа і Берліна, і це з їхньої точки зору важливий їхній сигнал для Києва. Але ми, не добившись свого речення, чи навіть двох слів нам потрібних, що зробили? Ми дали можливість Кремлю трактувати нас від лад і зараз влаштували кодло між собою. Це запитання, що так сталося до МЗС? Справа в тому, що в цій ситуації МЗС взагалі виключається з праці. І я про це десятки разів казав. До того часу, поки ця робота не буде зосереджена повністю в руках дипломатичного корпусу із МЗС, а цю роботу буде здійснювати виключно керівник Офісу Президента, так буде й далі. Треба зрозуміти, у нього є свої повноваження, у нього завантажені, в нього кінці кінців не вистачає просто людей, які над цим працювали. Це робота посольства, міністра закордонних справ і так далі. Пане Романе, почули, вам дуже дякуємо за фаховий коментар, за те, що вказали на ті нюанси. Роман Безсмертний, екс-представник української делегації в Тристоронній контактній групі, був з нами на зв'язку. 20 секунд ви просили на коротку ремарку, бо щоб був теж паритет думок. Коротка ремарка, по-перше, пану Олегу. В моїх словах немає жодного протиріччя, тому що я якраз і казала про те, що реакція французької і німецької сторони – це реакція на заяви Кремля, які абсолютно не були предметом обговорення на цій зустрічі. І це підтвердили наші французькі партнери. Є. А що стосується того, що сказав давайте відреагуємо спікер, спочатку пан Ігор і пан Андрій теж висловляться. Пане Ігоре, почули Романа Безсмертного, каже, ну, десь там скрупульозно треба дивитися, аналізувати відповідні прес-релізи. Ну, нібито нічого тоді страшного, виявляється, не сталося. Так? І, до речі, те, що в з російського боку, ну, у нас просто таки штурмують і закидають різну інформацію для розколу всередині, ну, це роками триває. Будь ласка, Ігоре. Ну, вже ми всі сходимося, що страшної зради не відбулося. Але аналізувати цю подію треба, і я зверну увагу на такий аспект.
останні півроку українська сторона працювала над чим? Показати, що дослівно виконувати Мінські угоди нереально, за 7 років ситуація змінилась, треба або Мінськ-3, або дорожня карта, і там що саме головне змінити, що спочатку контроль за кордоном, а потім вибори. І протягом останніх півроку вже звучали натяки від французів і німців, що так, вони погоджуються, що в цьому є логіка. Для Росії ж це червоні лінії. І тому от коли в усіх трьох прес-релізах було написано, що ну, Мінські угоди – це дуже важливо, оце викликає тривогу. Але що буде зараз? Зеленський вже сказав, що буде обзвонювати там і Меркель, і Макрона, і знову ж таки укатувати на нашу лінію. Що щоб воно хоч трохи реалізувалося, давайте ми всі разом умовимо Путіна на те, що давайте ми змінимо цю послідовність, тоді є шанс, що воно хоч трохи покотиться, бо інакше нічого не буде. Єрмак, свого боку, зараз включиться на рівні радників нормандського формату. Mm-hmm. Так само буде своїм колегам в тих МЗСах дзвонити, офісах, і так само розказувати, що наша ж позиція така, інакше воно не буде злітати, інакше гаряча фаза конфлікту. Ну, будемо чекати наступних новин. Тобто це, цей день не за нами. Окей. Okay. Але війна не програна. Що стосується, до речі, виступу пана Хомчака, він згадав про те, що ну, власне, ворог, як то кажуть, не спить, і концентрація військ, вона залишається. І відповідно, до речі, Східно-правозахисна група нещодавно надавала інформацію про і пересування, і військовослужбовців, і техніки ворога. Та навіть, ну, даруйте, там в школах почали активізовуватися і свою пропаганду поглиблювати. Військова загроза, а ми, до речі, ж пам'ятаємо, наскільки Кремль використовував загострення ескалації і протистояння на Сході для того, аби підвищити ставки під час перемов. Нині про це доречно говорити і вкотре наголошувати. Тим паче, що з високої трибуни парламенту ви чули пана Хомчака, пані Людмилу теж особисто. Будь ласка, Ігор. Ну, так ви ж давали цитату Дмитра Пєскова, прес-секретаря Путіна, який прямо сказав, що якщо не буде по-нашому, то там буде війна. Це абсолютно підтверджує те, що ви зараз говорите. Тобто, дійсно, вони шантажують, і шантажують не лише Україну, вони шантажують і французів, і німців, яким тут нова війна зовсім не треба. У Макрона в 22-му році вибори, йому треба якісь зовнішньополітичні успіхи, і треба статус лідера вільного світу, а у Меркель взагалі вибори через півроку. І хоч би ці півроку тут війни не було. І тут ми союзники, ми також не хочемо війни, ми хочемо миру, ми хочемо подальших переговорів і сподівань на реінтеграцію. Пане Андрію, а що стосується подальших перемов? Як ви вважаєте, все-таки вони матимуть вихід з того, ну, ось якщо ми говоримо про перемовний процес, то відзначали, що нібито, коли президент Зеленський прийшов до влади, нібито так, було зрушення, і це моє підтвердження, знову ж таки, зустріч в Парижі тоді досить активно обговорювався. Але станом на сьогодні, ну що ми маємо? Лише на рівні контактів тристоронньої контактної групи і можливої підготовки до перемов на рівні, ну, не найвищому. Будь ласка. Ну, по великому рахунку відбувається тупцювання на місці, да? І заради об'єктивності скажу, що це все ж таки не за вини України, а є небажання, саботування нормандського процесу якраз з боку Москви. Інша справа, що поки що от ті санкції, той тиск, він не дає результату бажаного от, встановлення миру на сході України. І дійсно треба цей тиск всім світом на Москву посилювати. І от це головне завдання зараз об'єднати проти Москви нашого Міністерства закордонних справ влади. І, до речі, наскільки мені відомо, наприклад, та ж фракція «Батьківщини», я теж представляю «Батьківщину», вже з самого початку Мінського процесу пропонувала розширити нормандський формат, тим самим посиливши позицію України, запросивши туди Сполучені Штати, Великобританію. Чи там, наприклад, можна було б запросити, оце пропозиція нашої делегації в Європейському парламенті, запросити високого представника Європейського Союзу, щоб він був присутній на цих переговорах, чи єврокомісар відповідний по закордонним справам, чи голова Європарламенту міг би присутній бути. Але і що такі ідеї лунали? Чому вони не реалізовувалися? До речі, і сам Зеленський теж неодноразово заявляв. Поки що ми офіційно з такою пропозицією не за часів Порошенка не виходили, і розширення нормандського формату не за нинішньої зараз влади. Виходили. Зараз коротко про те, що
гроші є, а чому не виходили раніше? Я хочу ще раз підтвердити слова Романа Безсмертного, що єдність на зовнішньополітичному фронті є дуже важлива. Але давайте себе поставимо на сторону наших французьких і німецьких колег. Пан Роман сказав дуже важливу фразу, яку всі знають, що вся зовнішньополітична координація сьогодні зосереджена в руках керівника Офісу Президента пана Єрмака. Чи знають про це наші французькі і німецькі колеги? Звичайно, що знають. Сьогодні над Україною висить дамоклів меч вагнерівської державної зради. Чи знають про те, що серед тих людей, які, власне, обговорювали це питання, був також керівник Офісу Президента? Звичайно, що знають. Чи допускають вони, що цей витік інформації міг статися в тому числі і через керівника Офісу Президента? Звичайно, що так. Скажіть, будь ласка, чи буде після цього ключовий елемент переговорів – довіра? Ні, звичайно. І це найголовніше, що сьогодні втрачає Україна. Україна втрачає довіру наших партнерів. Але без яких ми не доб'ємось перемоги на дипломатичному фронті. Пане Олеже, водночас я ж не випадково наголосив теж перемови Єрмака з Саліваном. Якщо ви кажете про недовіру там до персони, до персоналії, то але ж вони відбувалися. Ну і досить, як ми почитали, давайте може, погодимось. Пан Саліван сказав, що Україна може бути прикладом в боротьбі для боротьби з дезінформацією для Сполучених Штатів. Ну це теж момент. Що давайте погодимося з однією реплікою. Розмовляти і довіряти — це різні речі. Будь ласка, пані Людмило. Ну, от щойно ми почули такі тези про об'єднання, мабуть, да, в зовнішньополітичному курсі нашому. І при цьому ми починаємо звинувачувати осіб, які правда забезпечують роботу. Я вам нагадаю, що за Конституцією України є три особи, які можуть представляти Україну на зовнішній арені. Це президент України, прем'єр-міністр і міністр закордонних справ. Так от, якщо говорити про президента України, то усю роботу президента України і спілкування на тому рівні, на якому воно зараз відбувається, на рівні радників, на рівні помічників, забезпечує Офіс. Подобається це комусь чи не подобається, подобається постать голови Офісу Президента чи не подобається. Але от, ну, якщо говорити політично, то тут ми бачимо якраз, як ми можемо об'єднатися в зовнішньополітичних питаннях. Тепер щодо того, що казав пан Безсмертний. Насправді, це дуже важлива річ, на яку він звернув увагу, і по факту я з ним погоджуюся в усіх його дипломатичних оцінках, окрім одного. Відсутність спільного прес-релізу. Я от спеціально собі записала. Насправді, відсутність спільного прес-релізу після тристоронньої зустрічі голів держав Російської Федерації, Франції та Німеччини нам свідчить тільки про одне. Що навіть на рівні своїх дипломатичних відомств ці країни не можуть домовитись про спільну позицію і спільну комунікацію. Я повертаюся до своєї первинної тези, що реакція в прес-релізах Франції і Німеччини і порушення українського питання в прес-релізах Франції і Німеччини – це якраз і є реакцією на ту інформаційну війну, яку в своїх офіційних заявах веде на сьогоднішній день офіційна Москва. Зрозуміло. Це перше. Друге, в прес-релізах насправді не підтверджується, вибачте, я з вами тут не погоджуюсь, що Франція і Німеччина визнають єдиним можливим форматом Мінські домовленості. Тому що в цих якраз прес-релізах з їхнього боку говориться про те, що саме російська сторона сьогодні не виконує перший пункт мінських домовленостей про всеосяжне припинення вогню. А далі висновки дипломатичні ми будемо робити згодом. А що ж з цим робити? І коли пройде зустріч в нормандському форматі за участі України, чи наступні зустрічі тристоронньої контактної групи, я впевнена, що це питання буде порушуватися і обговорюватися. Зрозуміло. І третє. Пані Людмило, бо не встигнемо, ще у нас попереду дві важливих теми. Я просто закінчу. Дуже коротко. 5 секунд. От про заяву Піскова. Да? Бо це дуже важливий момент. На сьогодні заява Піскова щодо громадянської війни на Донбасі – це в першу чергу сигнал для жителів тимчасово окупованих районів Донецької та Луганської області. Що, ребята,
Рано розслаблятися. До вас може прийти з Росії, до якої дехто з вас так прагнув, повномасштабна війна з використанням усього арсеналу, який сьогодні наявний у Кремля і у ФСБшних структур, для того, щоб вбивати і продовжувати вбивати українських громадян. Почули це сигнал для них. Таким же прямим текстом сказав, що Росія в стороні стояти не буде. Якщо там почне, і саме Росія буде нести відповідальність за кожне життя, втрачене на Донбасі. Що ж, рухаємося далі. Отже, обіцяного 3 роки чекають. Нещодавно заявив президент, коли оголошував чергові санкції, що їх запровадила РНБО. Сьогодні ж минуло 2 роки відтоді, коли третина українських виборців проголосувала в першому турі за Володимира Зеленського. 31 березня 2019-го він вийшов у другий тур із тоді чинним очільником країни Петром Порошенком. Ну, власне, аналітики порталу «Слово і діло» підрахували, що за 2 роки при кермі держави Володимир Зеленський роздав понад 70 обіцянок, із яких виконав 14%. Лише 3% не реалізовано, тоді як більшість його планів поки що в процесі. Ну, ось маємо таку інформацію від порталу «Слово і діло». Обов'язково ще поспілкуємося із представниками цього порталу. Але якщо говорити про обіцянки, ми прекрасно пам'ятаємо і розуміємо, що будь-які політики різних рівнів дають обіцянки, обіцяють виборцям, аби сподобатись. В мене одне запитання щодо використання конкретних термінів і дат. Для чого це відбувається? Чому намагаються ось під якусь дату зробити обіцянку, а потім це не виправдовується і нищівна критика в ЗМІ? Це стосується різного. Ми сьогодні поговоримо про вакцини. Пан Степанов обіцяв, що з 15 лютого почнеться вакцинація, почалася 24-го. І за це вчепилися. Ось чому так відбувається? Без дат дати обіцянку неможливо чи що? Пане Олеже, будь ласка. Ну, передовсім, якщо ми говоримо про пана Степанова, то давайте згадаємо, що чемпіоном по боротьбі з коронавірусом оголосив себе президент Зеленський. І сьогодні ми маємо наслідки оцього чемпіонства. Це за вчорашній день більше як 400 смертей українців від коронавірусу. Але давайте я трішки дезорієнтував, що за Степанова згадав зараз про обіцянки, кількість обіцяного. До речі, ми так само згадаємо, що і попередній президент скільки обіцяв і скільки зміг виконати. Тут цікавий момент, але давайте спочатку ваша позиція. Прошу. Дякую. Тільки давайте ще раз згадаємо, що вже 2 роки пройшло, як президент Зеленський. Але ми проаналізуємо. 2 роки президентства Порошенка дав 44 публічних обіцянки, з яких виконав 16, тобто 36%, і 15 його зобов'язань так і залишилися такими деклараційними. Ну, поки що бачимо, що там ось в Порошенка було 16, тут майже на рівно давали обіцянок і виконували президенти. Станом за 2 роки 36-44 – це інші відсотки, але нічого страшного. Давайте поговоримо про Зеленського. От перше, що мене цікавить, це те, що слово і діло, я так розумію, зарахували в розряд виконаного. Це обіцянка президента прийняти закон про імпічмент. Виконано? Виконано. Галочку можна поставити? Можна поставити. Але, шановні друзі, от нас 5 в цій студії. Чи ми розуміємо, що згідно цього закону провести імпічмент президента нереально? Звичайно, що реально, розуміємо. Реально, якщо зібрати 2/3 голосів Верховної Ради. Звичайно, це що... Це абсолютно нормальний процес і практика в будь-якій демократичній державі, де не можна влаштувати політичну нестабільність і знести голову держави просто завдяки чи користуючись якоюсь політичною доцільністю. Я вам нагадаю, що колеги з ОПЗЖ, коли ми ввели санкції проти пана Козака і пана Медведчука, відразу побігли брати підписні листи за імпічмент президента. Ну так ви хочете ОПЗЖ дати можливість звільнити президента з посади тільки через це те, що оголошені санкції проти ворогів України? Я не дуже. Людмила, зафіксували. Олеже, продовжуємо. Глядач є на зв'язку. Терпіння дослухати думку колеги, навіть якщо я дотримуюся іншої політичної позиції. Так от, перейдемо до 2 основних речей. Пане Олеже, давайте зафіксуємо. Я перепрошую, глядач Чкає теж хоче поставити позиції. Запитання. Отже, це питання фактів юридичних глядач, в законі. Давайте послухаємо запитання. Добрий вечір. Будь ласка, представтеся, звідки ви і ваше питання, і кому, можливо, одразу до всіх наших учасників дискусії. Прошу. Доброго вечора. Я з міста Києва.
І хочу сказати, що така загроза. Хомчак виступає, вже деякі депутати «Слуги народу» вже збираються звалювати з цієї країни прямо на перерві. А в цей час ставиться питання, ми будемо продавати наші стратегічні об'єкти, ми продаємо нашу землю, розумієте? І мені здається, питання України не буде вирішене до того часу, поки є зацікавлені. Для того, щоб цей період, коли ми стікаємо кров'ю, коли відмремо від коронавірусу, як мухи, щоб за безцінь, за копійки розкупити наші ресурси. Ми на Моторсіч бачимо, хто там бореться. США, Китай. Ми бачимо, що недавно був вояж в Арабські Емірати, уже наша земля там обіцялася, так інші були такі витоки інформації, розумієте? А для того, щоб це все робити, не потрібні досвідчені політики, які можуть захищати національні інтереси, а потрібні маріонетки, які їм скажуть, і вони будуть робити. І нам таку маріонетку всунули. Шановна, я так розумію, я перепрошую, у вас більше репліка, напевно, було, чи запитання є? Запитання якраз в тому, запитання до народу України, розумієте? Поки в нас буде 70%, а 40% людей, які ми будуть почули. Голосувати за тих Вакарчуків, такі почули, інші паровозів, які за собою тягнуть інші інтереси. При всій повазі, ми зрозуміли вашу позицію, тут більше думку захотіли висловити. Ще додамо трішки інформації і продовжимо обов'язково. Отже, обіцянка ця цянка, кажуть у народі про недотримане слово. Політики обіцяють багато, а от скільки своїх обіцянок виконав Володимир Зеленський, побачимо у наступній аналітиці. Отже, за час президентства Володимир Зеленський зміг ухвалити закон про імпічмент голови держави, ми ось щойно згадали про нього, звільнити з російського полону українських моряків, розпочати велике будівництво доріг, забезпечити стабільність державного Приватбанку, а ще створити систему недорогих позик під 5-7-9%. Натомість йому не вдалося знизити тарифів на комірне наполовину, створити в Україні страхову медицину та реформувати судову систему і, головне, завершити війну. Такі дані наводять на офіційному інформаційному порталі «Слово і діло». Панове, щодо конкретних обіцянок, а точніше невиконаних, ми бачимо, що в процесі, пане Ігоре, ну досить така суттєва кількість, але ну є запитання, чи завершаться вони? Надати слово. Я перепрошую, будь ласка, але коротко. Я надзвичайно коротко, тому що якщо взяти другу обіцянку за першу, я казав, звільнення моряків, то моряків звільнили в останній день зобов'язань Росією виконати рішення суду. І говорити, що це виконання обіцянки президентом Зеленським можна тільки дуже-дуже умовно. Але давайте повернемо про дві найголовніші речі, за які точно відповідає президент. Перша річ – це оборона і безпека. І давайте подивимося, що тут відбувається. Ми розуміємо, що на сьогоднішній момент перший раз за всі роки війни Міноборони отримало фінансування в цьому бюджеті, який затвердили «Слуги народу» і підписав президент, менше, ніж за аналогічний період минулого року. Ми розуміємо, що перший раз за всі роки... Правда, тому що ви виділили більше грошей на правоохоронні органи, на силові структури. А якщо взяти суму, виділену на українських воїнів, які сьогодні на Донбасі захищають і гинуть за нас з вами, за нашу незалежність, то їм видали грошей менше. Більше цього, перший раз за всю військову історію України семирічної періоду ми віддали без бою українську землю. Перший раз ми відвели з лінії зіткнення наші контрснайперські групи. Перший раз ми заборонили своїми рішеннями ведення авіарозвідки. Вчора Хомчак доповідав, скільки батальйонно-тактичних груп перебуває на окупованій території. Скажіть, будь ласка, ми за останній період часу не здійснили жодної авіарозвідки. Ми базуємося тільки на даних наших розвідувальних служб. Чому ми це зробили? Чому ці рішення приймаються в тому числі і людиною, яка відповідає за обороноздатність держави? Пане Олеже, відреагувати, я перепрошую. Тут просто такі звинувачення лунають. Я розумію, але у нас двоє гостей, які теж хочуть і мають висловитися. Давайте, реакція ще глядача і потім 5 секунд. Ну, бо це неправда. Будь ласка. Це неправда. Слухаємо глядача. Добрий вечір. Будь ласка, ви в етері. Доброго вечора. Прошу. Доброго вечора. Так, ставте своє запитання. Мене звати Іван Васильович, я викладач. Більше 40 років працюю викладачем. І я, проживши своє вже немале життя, хочу звернутися до всіх політиків, до Зеленського. Чому ви 28 років так переживали за Україну? Ви здали Іловайськ створили, ви Дебальцево
створили. Ви називалися як могли. За 2 роки я відчув на собі покращення, незначне, але відчув. Чому ви зараз замість того, щоб його підтримати, ви всі політики там, ви смієтеся з мене, ви підтримаєте, не все зразу виходить. Я пам'ятаю, коли я починав перший раз свою першу лекцію, я не знав, що сказати, а готуюся 2 години, щоб провести яких-то 15 хвилин. Тепер я можу за це говорити дуже багато, без підготовки. Скажіть, будь ласка, почули. Він щось поганого робить для України? Ось зафіксували ваше запитання. Я обіцяв реакцію, але до пана Ігоря звернувся, і ми просто перейшли далі. Що просто не можу без реакції залишити звинувачення щодо національної безпеки нашої держави. А це я перепрошую. Я потім буду мовчати і вам дам можливість прокоментувати. Але дуже, дуже коротко, попереду ще одна тема. Але перепрошую, ну, панове, давайте не спекулювати на цих темах. Я дуже вас прошу на національній безпеці. Тому що в бюджеті українському закладені точно такі самі кошти на армію, окрім корупційних обрудок Укроборонпрому, які відбувалися раніше, які ми скоротили і на це просто направили фінансування на інші джерела, які цього більше потребують. А це боротьба з гібридними загрозами, боротьба всередині нашої країни з російською агресією, з дезінформацією, пропагандою і всіма іншими гібридними загрозами, від яких сьогодні страждає Україна зсередини. Пані Людмила, є. Отже, 83 фактично відсотки з президентських обіцянок, вони в процесі або ще поки не виконані. Стає запитання, чи буде фіналізація цих процесів? Якби, ось пане Ігоре, ви виокремили, які ключові напрямки з того, що можливо зараз в процесі дійсно потребують пришвидшення? І, власне, для того, аби дійсно, ну ось пан нам зателефонував, каже, він відчув покращення, але щоб і інша частина суспільства теж відчула його. Будь ласка. Політики рівня Зеленського, вони дуже рідко дають конкретні обіцянки, тому що розуміють, що їх позиція стратегічна. І так само ми бачимо, що той же Порошенко вибачався, коли сказав конкретні терміни, що я там закінчу. І потім розказав, це була моя помилка, я не оцінив ситуацію. Але інфографіка «Слово і діло» дуже ілюстративна, інформативна, вона дійсно показує, що значить в процесі. Це означає, що ті рішення, які зараз приймає президент, вони відповідають його виборчим пріоритетом, виборчим обіцянкам. Тобто все те, що Зеленський говорив 2 роки тому, рішення, які він робить зараз, вони цьому відповідають. Що стосується конкретних, закон про імпічмент, закон про депутатську недоторканність, те, що ми 20 років не могли ухвалити, було ухвалено. Це правильно, це галочка. Щодо інших, одним голосуванням це не зробиш. Що стосується війни, що є першим пріоритетом завжди громадян, і те, що він обіцяв мир, скажімо, піврічне перемир'я, найдовше за 7 років, це був успіх. Воно зараз зірване, на жаль. Але це означає, що він якось боровся, до цього йшов. Щодо боротьби з олігархами, зараз РНБО починає лупити їх один за одним. Подивимось, що буде далі. Тобто зроблені лише перші кроки в цьому напрямку, наскільки це буде далі прозоро, наскільки це буде в інтересах країни, але знову ж таки перші напрямки це оцінюють. Ну і ще Зеленський політик такого типу, який дуже зважає на реакцію населення. Це ж його величні кар'єри, ми розуміємо, йому треба схвалення. Рейтинги, ну, саме тому він слідкує за рейтингами дуже, а рейтинг залежить від чого? Від того, що ти повинен по кожному стреку хоч трохи просуватися, бо інакше люди побачать. І якраз цей дзвінок нашого глядача показує, що люди бачать, що як він старається кругом. Тобто до фінішу по багатьох треках ще далеко, але рухатись треба. І те, що де найменше руху, і можливо це найбільші виклики, це якраз тарифи. Ну, розуміємо, що це не повноваження президента, але для виборців президент відповідає за це. Признаєш, такий уряд, який нам знизить тарифи. Цього хочуть бачити, і там просування немає. Ну, просто ось щодо тарифів, то в одному з відео, яке записував президент, і таким чином намагався теж комунікувати суспільство, він говорив про те, що там у нас є які є кроки, ми розробляємо, коли тарифи можна досить суттєво зменшити. Це відео є, його можна переглянути. Чи вдалося президентові Зеленському вберегти свого рейтинга від політичних конкурентів?
аргументів і суцільної критики, і суспільної критики подивимося в інфографіці. Отже, сьогодні ми порівняли дані ЦВК від першого туру президентських перегонів і свіжі показники довіри до політиків, які заміряли в групі рейтинг. Отже, чинний гарант за 2 роки роботи втратив більше 6 пунктів рейтингу. На 2 роки, на 2 знизилася і довіра до попередника Петра Порошенка. Майже така сама ситуація у Юлії Тимошенко. Зате Юрій Бойко додав 1% симпатій громадян. А от Ігор Смешко – майже 2. Ну і має доєднатися до нашого обговорення Катерина Пітєніна, головна редакторка аналітичного порталу «Слово і діло», і так само Володимир Фесенко, директор Центру політичних досліджень «Пента». Отже, вітаємо вас в нашому етері. Спасибі, що знайшли час. Так. Пані Катерино, у вас на порталі «Слово і діло» є ще одна цікава аналітична стаття, інфографіка. Ось якраз таки, як змінювалися ті ж самі тарифи, ті ж самі споживчі можливості громадян. Як змінювалися, до речі, і курс валют, порівняння, коли президент Зеленський лишень розпочав свою каденцію, і що минуло за 2 роки. Ось в цьому напрямкові, такому соціально-економічному, це те, що ми можемо відчути, умовно кажучи, щодня. Хотілося почути цифр від вас і порівнянь. Прошу. Насправді, дуже хотілося б ще трохи сказати і про обіцянки, тому що це все ж таки наш пріоритет. Так. І якщо говорити про тарифи, от згадав колега, що гірше виконуються обіцянки щодо тарифів, насправді в програмі про тарифи не було сказано жодного слова. Так. І от коли ми беремо і зіставляємо зміни, а ми їх фіксували, тому що фіксували тарифи станом на квітень 2019 року, тому що розуміли, що будуть на цьому спекулювати як прихильники, так і опоненти. Так от, коли ми зараз порівнюємо, ми спочатку були шоковані, коли не побачили змін. Потім виявилося, що ми взяли Київ і вирішили на прикладі Києва показати. І коли ми подивилися, що жодним чином не змінився тариф ані на опалення, ані на гарячу воду, ані на холодну, ані навіть на газ трошки зменшився, якщо в Києві дивитися, навіть з урахуванням транспортування, коли вже розрізнили ці дві платіжки. Так от, я хочу сказати, що в Києві ситуація така, а в інших містах зовсім інша. І тому там і були тарифні майдани, очевидно. Тому що є, наприклад, Івано-Франківськ, у якому на третину збільшився тариф за гарячу воду, наприклад. Або є певний перелік міст, де виросли тарифи на газ. Не так суттєво, можливо, для нас 7%, здається, але громадяни це відчули. Тобто це все ж таки так само і чимало залежить від місцевої влади в цьому контексті. Так, почули. Також з нами пан Фесенко. Пане Володимире, отже, ми тут і озвучували, яка ситуація з підтримкою була і в президента Зеленського на початку, і через 2 роки, і в його попередника. Ми так само прекрасно розуміємо, що будь-який президент, приходячи до влади, має підтримку суспільства, але починає її втрачати. Від вас хотілося б зрозуміти, на якою є динаміка в пана Зеленського стосовно втрати, або ж навпаки, втримання ось цього діапазону своїх прихильників станом на сьогодні. Будь ласка. Ну, по-перше, відзначу динаміку, яка традиційно притаманна всім президентам. Після президентських виборів у кожного з переможців рейтинг зростає. От так званий медовий місяць, перше або 3, або до 5-6 місяців, оце період піку підтримки. Після цього неминуче у всіх президентів без виключення рейтинги починають знижуватись. І, як правило, вже в перший рік президентства рейтинг у всіх керівників держави падає приблизно 2 рази у рівень підтримки. В цьому сенсі не став виключенням. Він повторив от всі ці етапи. Інша річ. От коли порівнюється рівень підтримки Зеленського, наприклад, на початку осені 2019 року, це пік був підтримки, то треба розуміти, що такого рівня підтримки, як у Зеленського, не було у жодного українського президента. Між іншим, тому що на той момент Зеленський продемонстрував виконання деяких своїх обіцянок. Зокрема, скасування недоторканності. Перше рішення, яке було ухвалене Верховною Радою, нові обличчя і так далі. На той момент от, турборежим, все це подобалось дуже. І рівень підтримки був шаленим просто.
А після цього почалося закономірне зниження рейтингів. І сьогодні, да, за більшістю опитувань, нинішній електоральний президентський рейтинг Зеленського, він трохи нижчий, ніж його результат в першому турі президентських виборів. Проте, в минулому року, от ми бачили на початку року зниження рейтингів, взагалі взимку рейтинг падає, як правило. Далі, березень, квітень, Зеленському вдалося стабілізувати свій рейтинг, а потім знов зниження. Ну, в принципі, це закономірно. В умовах епідеміологічної і економічної кризи зниження рейтингу було просто неминуче. Так, але останні два місяці йому вдалося стабілізувати і навіть трохи збільшити свій рейтинг за рахунок санкцій проти телеканалів Медведчука. Повернуся до пані Катерини. В студії пролунала така думка, що, мовляв, нібито обіцянка, ну, ось за тією інформацією, яку з посиланням на вас ми озвучували, вона виконана, так? Ну, ось, приміром, там, можливість імпічменту президента. Але пролунала думка наступна щодо можливості і реальних спроможностей, так, скористатися цією, ось, так, цією процедурою. Скажіть, будь ласка, ви коли аналізували, брали за критерій, що, приміром, це було проголосовано парламентом і вже як виконана обіцянка, чи аналізували ви можливість дійсно втілення в життя тих чи інших можливостей? Прошу. Насправді, ми не вгадуємо тут, а керуємося методологією своєю, яка вже роками прописана, і там було чітко сказано в програмі, що він зареєструє законопроект на цю тему. Він зареєстрував законопроект. І навіть якби його не ухвалили, ця обіцянка була би виконана. З іншого боку, коли йдеться про те, що працюватиме механізм, звісно, ми перевіряємо, наскільки він робочий, наскільки він працюватиме. Тобто кожен конкретний окремий випадок йдеться про нове щось. І от дуже хотіла ще зазначити, що те, що говорили про обіцянки в процесі, там насправді різні обіцянки на різній стадії виконання. І є такі, які справді щось діється, і справді вони всі довгострокові. І говорити до кінця каденції, що щось провалено, на жаль, не зможемо ми. Так само, як і багато чого не буде виконано 100% до кінця каденції в будь-якому разі. Тобто оцей відсоток зараз, він буде потрошку-потрошку наростати щороку з виконання обіцянок, я сподіваюся. Але от не буде такого суттєвого скачка, та, щоб ми змогли сказати, що от вже щось виконано, щось провалено остаточно. Зрозуміло. Так, пане Андрію, будь ласка. Ну, заради об'єктивності, я думаю, що слово і діло – це не дуже об'єктивна контора. Вона останні, от я відслідковую, займає провладні позиції. Я думаю, заради об'єктивності треба було дати ще якоїсь контори оцінку виконання обіцянок Зеленського. Ну, якщо би рівномірно виконував він обіцянки, да, свої, то на рік, там, якщо брати 5 років, каденцію і всі обіцянки за 100%, ну, на рік повинен був би виконувати би хоча б 20%. Да? Тобто за 2 роки вже повинно було виконано 40%. Да? Ну, якщо так, от, логічно. П'ятилетку вже. Да. Ну, в середньому, скажімо, вже 40% повинні бути були на стадії виконання. А разом з тим, от пересіченому громадянину від того, що прийнятий закон про імпічмент, хоча б там назва є, да, чи від того, що там депутати нібито втратили недоторканність, що добробут збільшився, пенсії зросли, чи заробітні плати від того. Це все якісь другорядні питання, які тільки політичний істеблішмент більше турбують, ніж пересіченого громадянина. Але так, для популізму дати... Я дуже уважно вас слухав, хоча з багатьом не погоджуюсь. Ні, ви закінчили. Я заради активності. Пане Олеже, зараз. І так от саме зверніть увагу. Ну, це ж конкретно була обіцянка, коли він бігав там, Зеленський, дав в телевізор своєму улюбленому 1+ каналу, сказав, що ми з Гончаруком знайшли шлях, щоб вдвічі знизити тарифи. Не виконав же обіцянка, конкретна обіцянка. А я пам'ятаю, коли його возили в Теслі по Києву, так він на всю країну перед парламентськими виборами. Пам'ятаєте, що він обіцяв? Що всі люди старше 70 років будуть звільнені від сплати комунальних послуг. Так вже забули про цю обіцяночку, а? А так вона ж взагалі не виконана. Отак от таких конкретних обіцянок можна багато. У нас що вже епоха бідності скінчилась? Та ні, вона тільки збільшується, якщо брати об'єктивні дослідження. І, до речі,
З того, що робиться, складається враження, що і Зеленський, що його слуги прийшли до влади, щоб розпродати залишки України, нашу землю українську, да? Віддати іноземцям, для того, щоб стратегічні об'єкти промисловості, в тому числі оборонні за безцінь зараз під час коронавірусу і кризи економічної, продати. Да? От ваша оце основна мета, от з того, що ви робите, це ніяк не впливає на добробут громадян, на купівельну спроможність. Обіцяв він повернути мігрантів, так у нас по різним оцінкам від 5 до 7 мільйонів вимушені люди тікати з України, бо тут не можуть себе реалізувати, знайти собі достойну роботу і зараз робочі тут місця. Тут зрозуміло, що це має бути, але можна згадав пан Андрій про слово і діло, і Катерина хоче теж відреагувати. Будь ласка. Звичайно, я хочу сказати, що я, будь ласка, попросила би шановного гостя так не висловлюватися. По-перше, я можу сказати, що у нас до кожної обіцянки є підкріплені факти, скріни, будь ласка, всі можуть заходити перевіряти. Це перше. Ні, я вам дала говорити, дайте мені, будь ласка, відреагувати. По-друге, яка інша контора? Я не знаю, тому що ніхто фахово не вивчає. Почекайте, пане Андрію, я перепрошую. Пані Катерино, ніхто прошу. Фахово і в повному обсязі обіцянки політиків не вивчає. Пане Андрію, будь ласка, так, Катерина. По-третє, я сказала про те, що в програмі президента не було обіцянок про тарифи. Я не говорила про риторику. В риториці справді були, і ці обіцянки є проваленими. І будь-який глядач прочитає це на сайті «Слово і діло». Тому ваші звинувачення залиште, будь ласка, при собі. До пана Фесенка, він теж залишається з нами на зв'язку. Скажіть, будь ласка, невиконання або не швидке виконання тих чи інших обіцянок. Чи це було безпосередньо записано в програмі ще кандидата в президенти, або коли вже став президентом? Як це впливає на підтримку суспільства? Ми з вами говорили, так, що так, падає в усіх президентів рейтинг, але швидкість виконання тих чи інших обіцянок. Будь ласка. Ні. Що стосується обіцянок, я всіх розчарую. Запитайте зараз людей, чи пам'ятають вони обіцянки президента? Ну, в даному випадку Зеленського. В кращому випадку згадають 2-3 обіцянки. В кращому випадку. Ну, про мир згадають, ну і, можливо, там, в залежності від уподобань, ну, можливо, ще пару-трійку. Кому що сподобалось. А дехто взагалі нічого не згадає. І те саме було і раніше. До речі, от про мир обіцянки були про швидкий мір і у Зеленського, і у Порошенка. Оце згадували їм постійно. Так. Те, про що нагадують, постійно це згадують. Але голосують, от що важливо розуміти, голосують. У нас є стереотип, що голосують, хто краще обіцяє, того і обирають. Нічого подібного. Голосують за очікування, які асоціюються з конкретним кандидатом. Між іншим, дуже добре. От я вітаю проекти, які відстежують обіцянки, виконання обіцянок. Це дуже добре. Оце важливий моніторинг. І це нагадування всім політикам, депутатам, президентам. Ви щось обіцяли? Будь ласка, не забувайте про це. Це дуже важливі проекти, і я вважаю, що треба робити це і далі. Почули вас, ми так будемо привчати людей, так. Але головне. Так, щось зі зв'язком, пане Володимире, почули? Або рівень питання. Дякуємо вам за коментарі. Я нагадаю, що скайпом доєднувалися Катерина Пітєніна, головна редакторка аналітичного порталу «Слово і діло», і Володимир Фесенко, директор Центру дослідження політичних досліджень «Пента». Від вас, але ну тут... Ми повинні заради об'єктивно сказати, що все це суб'єктивно і політично заангажовано, всі ці оцінки, методики, так. Чому? Тому що одній стороні буде здаватись, що взагалі нічого не виконав, а прихильникам буде здаватись, що щось там виконує, ніби то, як викладач дзвонив, але той же викладач, який розказує, що йому покращилось, він забув, що у нас влада, коли індексувала пенсії, забула проіндексувати пенсії 4 великим категоріям пенсіонерів. І от в тому числі викладачам, науковцям, державним службовцям, військовослужбовцям, частини чорнобильцям. От з 1 березня не проіндексували оцим категоріям пенсії. Люди залишились взагалі без. Реагуйте, будь ласка, і будемо рухатися до іншої теми. Ви можете мені дати слово? Зараз, швиденько.
По-перше, я хочу подякувати проєкту «Слово і діло» за те, що вони дійсно роблять дуже якісну роботу і якісну аналітику. І, до речі, дуже часто фахівці «Слова і діла», в тому числі і нашу владу, і попередню владу, критикують і нагадують про невиконані передвиборчі обіцянки. А тепер відреагую на соціалістичний популізм представника партії «Батьківщина». По-перше, ви таки ярликів вмієте, якщо вам не подобається, популіст, соціаліст і посоповідь, а без ярликів і штампів закінчите, можете по суті, і я скажу, по суті і по фактам. От тільки ви мені дасте слово, і я скажу. Перше, щодо буцімто розпродажу якогось там стратегічного державного майна. Сьогодні, подивіться, будь ласка, на порядок денний Верховної Ради і ті закони, які були проголосовані. Був проголосований список об'єктів, заборонених до приватизації. Це ті стратегічні об'єкти, які не будуть приватизовані. Ну, які так, не будуть тут, виставлятися список, на приватизацію. Да? Ми його чому? Зменшили, тому що 30 років в цей список різними політичними угрупуваннями вставлялися якісь активи, на яких, які були годівницями тої чи іншої політичної партії. А деякі з них уже компанії, які підлягають ліквідації, там жодних активів немає. Окрім приватизації, друге, що ще мусимо рухатися далі? Відкрили а державні банки, Ощадбанки, Укрсімбанк, для чого ви відкрили, на ворожу, там ставляють? Немає Ощадбанку і Укрсімбанку. Укрсімбанк приватний, по-перше, вже дуже давно, а Ощадбанку там немає. По-друге, об'єкти великої приватизації. Це, вибачте, будь ласка, ті непрофільні активи. У податкової служби у нас є санаторії в Закарпатській області. У якоїсь там ДСНС є якийсь там табір в Київській області. Це активи, які в принципі не стосуються і є нащадками такими, знаєте, рудиментами тої соціалістичної системи, яка у нас була. І тому я кажу про соціалізм. Саме тому, що пані аргументація вибачте, земля. Це те, що ми намагалися зробити протягом 20 років, прибрати злочинний мораторій на те, щоб люди могли розпоряджатися власним майном. Коли поза вашу схему жоден український фермер не зможе купити землю, а куплять іноземні банки. Земля вже приватизована фермерами, а ваш мораторій створив тих аграрних олігархів, які розкрадали країну до цього. Це раз. Пані Лізмила, тарифи. Пані я маю сказати два слова про тарифи. Тому земля, що були закиди про тарифи. Це, окремо, ну, вибачте, окремо. Це були закиди до нас. Вибачте, по тарифах. А ви людей чому ламаєте? Сьогодні, дайте я вам відповім. Дайте я вам відповім на ваше запитання. Ви мені поставили запитання. Я вам відповідаю. Чому ви проти волі людей йдете? Щодо тарифів. Ви тільки маєте монополію на знання, що таке воля людей. Ну, давайте всі соцопитування показують 70%. От поставте на референдум питання землі. Ваші соцопитування показують. Ми зараз не знайдемо давайте швидко конструктиву. Якщо мені дадуть сказати у нас 30 часу. Секунд, то я у нас скажу. Я про тариф. Можна секунду? Ні, ну якщо об'єктивний показник виконання обіцянок. Вибачте, я мушу визнати, що зараз найбільше часу в цьому ефірі було зараз, станом на сьогодні, у нас є всі гості і всі мають виступити. Пане Синютка, я дуже коротко, пані Людмила, і сподіваюся, що три репліки, і ви не будете мене перебивати. Добре, а потім відповім. Перша репліка. І ми переходимо репліка і переходимо до вакцинування. Так, стосовно власності. А як же минулого місяця, коли Одеський нафтопереробний повернули Курченку? Чомусь про це ніхто нічого не говорить? Що? Власність приватизації, пане Синютка. Я перепрошую, бо зараз ми на цьому зупинимося. Друга річ про тарифи. Скажіть, будь ласка, коли на біговій доріжці Зеленський розказував про те, що зменшить два рази тарифи, а з завтрашнього дня знімається мораторій і обмеження на тарифи. Сьогодні. Пане Синютка, я перепрошую вас, пані Людмила. І третя річ про вчителя. Ну можна ж, це ж був захід по вчителю. Бо я розумію цю людину. Він вчитель, він почув передвиборчу обіцянку Зеленського. Ну він сказав, що йому стало краще жити. Ну слава Богу, якщо йому стало краще жити. Він уже у нього навряд чи там
вдвічі 4. Я розумію цю людину. Не зменшуйте бюджет. Отримав додаткові 5 гривень. І я розумію, що він очікує за наступний період, що кожного місяця він буде ще отримувати 50 000 гривень. Дивіться, ми не встигнемо зараз обговорити вакцинування, а це теж надважливо. По-справжньому масова вакцинація в Україні розпочнеться у травні, а за 7 місяців планують прищепити половину дорослого населення. Також в етері громадського заявив головний санітарний лікар Віктор Ляшко. Каже посадовець, власне, що вакцина Pfizer вже найближчим часом з'явиться в Україні. Давайте послухаємо. Додатково в рамках COVAX ми отримуємо 117 тисяч доз вакцини Pfizer, яка вже повинна ось-ось прийти. Це додатково до корейської AstraZeneca? Додатково до корейської. І плюс сьогодні ми отримали додаткове підтвердження від глобальної ініціативи COVAX про виділення Україні ще майже 1 мільйона доз вакцини Pfizer, яка буде поставлена траншами до кінця червня. Зоряна Скалецька, міністерка охорони здоров'я 2019-2020 років, з нами на зв'язку. Пані Зоряно, вітаємо вас, добрий вечір і доброго здоров'я вам зичимо. Вітаю. Так, спасибі, що доєдналися. Отже, про неналежні або неприйнятні, дещо не надто швидкі темпи вакцинування, говорив і пан Ляшко, і неодноразово пан Степанов. Ми бачили ті години запитань, коли їм точніше, пану Степанову закидали у Верховній Раді. Але менше з тим вони визнають, що вакцинування не відбувається настільки швидко. Якби ви оцінили процес, і, до речі, напередодні пан Степанов говорив, що квітень, травень і Україна матиме близько 5 мільйонів доз. Ми розуміємо, що різних вакцин від різних виробників. Це пришвидшить, зробить вакцинацію масовою. Будь ласка. Ні, ще з грудня, коли в нас всі політики вели дебати про те, скільки ми маємо контрактів чи не маємо контрактів на вакцини, я говорила про те, що немає значення розміри цих вакцин, має значення, як ми будемо їх використовувати. І вже місяці, коли ми бачимо, як іде при вакцинації, ми бачимо, що гальмується цей процес порівно з тим, як прописувалося в грудні в дорожній карті. Перше, що ключове, зараз потрібно зробити, вивчити помилки міністерству в тому аспекті, що незалежно від того, як написано в дорожній карті, міністерство має моніторити діяльність кожного регіону, моніторити, ставити певні проміжні задачі і слідкувати, проводити селекторні наради, як ми це робили, наприклад, коли ми займалися підвищенням рівня вакцинації планової в 2019 році. Тобто ці важелі впливу міністерства є і потрібно більше моніторити ситуацію для того, щоб не лишати її на самопотік, думаючи, що всі все будуть робити. Наприклад, на сьогодні не так відкриваються інтенсивно пункти щеплень, як планувалося. Але більш важливо на сьогодні не перекладати на плечі сімейних лікарів вакцинацію, оскільки в них є ще інші пацієнти. А і не на плечі всього лише одного міністерства. Весь уряд насправді має бути зараз залучений до цього процесу. І Міністерство соціальної політики соціальними працівниками, стати списки тих людей похилого віку. Якщо ми говоримо про освітян, я теж, як така, що належу зараз до освітян, отримала позавчора повідомлення терміново поінформувати про складення списків на вакцинацію. Тобто дорожня карта говорить, що освітяни вакцинуються з червня по вересень, списки формують уже зараз і вакцинувати будуть уже зараз. І до чого я хочу сказати, що зараз бачимо де-факто, згідно статистики, в тому числі представленої РНБО, що вони, що відбувається вакцинація зараз не так, як відповідає етапності. По етапності на сьогодні мали б вакцинувати людей 80+, так, і медичних працівників, соціальних працівників. На сьогодні вакцинують уже не лише публічних осіб, а ще певні категорії інших, котрі не належать ні до освітян, ні навіть до Служби безпеки. І це насторожує. Ми йдемо по дорожній карті, чи ми йдемо за якимось іншим принципом, тоді хотілося б знати за яким, і, можливо, відкоригувати дорожню карту, для того, щоб всі знали однакові правила гри. Щодо довіри до вакцин, ми повсякчас спілкуємося з лікарями на місцях в різних регіонах. Я особисто спілкувався з лікарем, який перший в Києві зробив щеплення, і він наголошував, він і ще медсестра з його відділення, де ось тут боюсь помилитися, чи 23, чи 24 людини. Вони двоє лише зробили. Так само приклад Ольги Кобевко, лікарки
інфекціоністки з Буковини. Вона казала, що вона і ще кілька людей прийшли щепитися. Лікарі не довіряли. Зараз дещо змінилося, і мусимо відзначити цю ситуацію. Лікарі почали теж активніше щеплюватися. На вашу думку, чому безпосередньо немає довіри в частини суспільства? Я ось навіть беру своє оточення і розумію, що в багатьох є острах до вакцини. Неважливо, Pfizer, AstraZeneca, Covishield і так далі. Як з цим бути, коли у нас, умовно кажучи, буде 15 мільйонів доз, або там 20, 150 мільйонів, але вони не будуть потрібні, бо люди не захочуть щеплюватися? Власне, абсолютно підтримую ваше запитання в тому, що воно, власне, є ключовим для того, щоб ми зрушилися з міста. І це підтверджує, наприклад, Львовом, котрий має 95% всіх медичних працівників провакцинованих. І щодо того, що в чому ж найбільша проблема? Суспільно з рейтингом моя організація проводила дослідження, яке показало, що вакцинуватися просто хоче 27% людей. Якщо безкоштовно, 47% людей. Але якщо ще буде страховка на випадок певних несприятливих наслідків, це є вже 57% людей. Чим більше інформації будуть підтримувати люди, чим більше гарантій, чим більше впевненості, чим більше послідовності в тому, що насправді їх очікує, тим більше буде бажаючих. І якщо ви навіть візьмете до прикладу країни, котрі мають високу динаміку щеплень, вона на початках по соціології там теж були не дуже великі показники. Але чим більше відбувається вакцинація, тим більше проявляється довіра. Так, тому почули. Почули. Вам дуже дякуємо, що доєдналися до нашого спілкування. Я хочу нагадати нашим глядачам, що на зв'язку з нами була пані Скалецька, міністерка охорони здоров'я 2019-2020 років. Пане Ігоре, якщо я не помиляюсь, ви на собі знаєте, що таке ковід? Перехворіли? Ну так. А щепилися б? Ні. Чому? А навіщо? В Україні зараз дві проблеми. Одна – мало вакцин, друга, ніхто не хоче колотися. Чого, але дивіться, я, наприклад, я 10... за вакцинацію. Я проспілкувався з лікарями, зараз переконую всіх. Я переконав маму свою вакцинуватися. Вона теж має стосунок до сфери охорони здоров'я. Ну, даруйте, але особистий приклад. Але її сестра теж лікарка, вона проти. І це ви дуже правильно показуєте. Українці найбільше довіряють кому? Знайомим, сусідам, рідним. Що треба зробити? От Український інститут майбутнього проводив опитування і визначив, що 10% готові вакцинуватися хоч завтра будь-якої вакцини. Вони довіряють, вони хочуть. Так давайте ми ту вакцину, яку є, вколимо цим 10%, решта подивиться на них, що вони вижили, задоволені, тоді ще 10 захоче, і в нас буде черга. Кроліками. І таким чином у нас це буде. Тому що якщо інакше просто от переконувати, примушувати, лякати, воно викликає лише супротив. І відповідно ми з двох проблем робимо він-він одне рішення. Угу. Це єдине, що можна зробити. А це вже менеджмент, тобто виловити тих, хто хоче. Ну, вони ж дії зареєструвалися. Вони ж дії зареєструвалися. Ви так кажете, ніби я не знаю, ці люди там злочинці якісь. Ну, їх вже окей поділити на категорії. Тобто, хто хоче будь-яку вакцину вам, будь-яка, хто хоче лише Pfizer, ну давайте спочатку медиків Pfizer-ом тоді колоти. Pfizer довіряють більше. Всі опитування показують, що наші начиталися громадяни і вважають, що ні, Pfizer це для білих людей, Covishield для всіх хочуть. Давайте нагадаємо, що у нас з вакцинуванням. За останню добу в Україні прищепили майже на 19 тисяч пацієнтів більше. І проте низькі темпи вакцинування критикують, навіть і в самому МОЗі ми про це згадували. Отже, тут планують охопити практично 4 мільйони люду. Як просувається вакцинувальна кампанія, подивимося в нашому матеріалі. Отже, 23 лютого до України прилетіла індійська вакцина Covishield, 500 тисяч доз. За місяць отримали ще й китайський CoronaVac. 215 тисяч, а вже від 24 лютого в країні стартував перший етап вакцинації. Фактично, за місяць роботи лікарів вдалося заштрикнути понад 21 тисячу громадян. Проте, якщо порівнювати цю цифру із загальною кількістю дорослого населення України, то вона складе менше 1% люду. Пане Синютка, а ви особисто, якби зараз ось була можливість вакцинувалися, вам не все одно, якою вакциною, якого виробництва, якої країни? По-перше, я за вакцинацію. По-друге, я як людина, яка перехворіла коронавірусом,
точно не бажаю нікому, ні другу, ні ворогу таких випробувань. По-третє, я звернувся у Львові до тих людей, які займаються коронавірусом, яким чином можна потрапити. Мені дуже чітко сказали, що, по-перше, люди старше 80 років, по-друге, лікарі, військовослужбовці. Я не підпадаю під жодну з цих категорій. А бігати, домовлятись і вирішувати питання я точно не хочу з різних причин. Тому я ще раз кажу, якщо сьогодні в людей є така можливість вакцинуватись, це треба зробити. Це показує досвід Сполучених Штатів, Ізраїлю, багатьох країн. Єдине зрозуміло, але що, скажімо, як у Канаді, їм пропонують на вибір Pfizer, AstraZeneca чи інші вакцини, і людина тоді вибирає, вона має більшу довіру. Але якщо говорити в цілому, знаєте, я не хотів би, от я собі чомусь згадав, знову ж, 31-е, і дискусію, яка була, дебати, які були між п'ятим і тепер шостим президентом. Пам'ятаєте, як тоді Зеленський сказав, що це вирок? Я собі подумав, от 400 людей, які вчора загинули від коронавірусу, це вирок сьогоднішній владі. І я не хочу більше критикувати, бо ситуація справді є катастрофічною. Я хочу сказати про інше. Що треба допомогти, ми готові допомогти сьогоднішній владі. Ми возили костюми, ми купляємо, відповідно, кисневі концентратори. Треба зробити три речі. Перша річ – треба збільшити тестування. Ну, даруйте, коли ми хочемо кількість заражених зменшити зменшенням кількості тестування, то це не може бути, бо все одно люди хворіють, їх треба виявляти. Друга річ – це подача кисень в ті заклади охорони здоров'я, які приймають хворих на коронавірус. Сьогодні зрозуміло, що кисень це є найбільший рятівний засіб для хворих. Зрозуміло. І третя річ, пане Олеже, давайте збільшувати вакцинування, давайте не обдурювати людей, бо коли ми розуміємо, що за місяць 1%, то ми не проживемо 100 місяців, щоб вакцинувати повністю все населення. Спілкуючись з лікарями, вакцинація або поширення коронавірусу, локдауни. Нещодавно спілкувався з лікарем-реаніматологом з Ізраїлю. Ну, там, ви самі розумієте, яка ситуація в Ізраїлі. Вже допомогла вакцинація. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, ми з вами досить часто в етерах аналізуємо, власне, напрямки соціальні. Вакцинування, певною мірою, і тут можна сказати, що соціальний напрямок. Як ви ставитеся до тих темпів вакцинування? І ось пані Скалецьку теж почули. Ну, дійсно, а якщо у нас буде, власне, вакцина, але не налагоджена система, то тоді, ну, це буде вакцина просто в нікуди. Теж має термін зберігання свій. Ну, заради об'єктивності хочу сказати, що от тільки вчора я був свідком, як вакцинують людей 80+, і бачив це от в Печерській районній поліклініці. Доволі все організовано, ввічливі і кваліфіковані медичні працівники. Черг нема. Інша справа, що тої вакцини нема в потрібної кількості, да, і темпи вакцинування є занизькими. І з іншого боку, тут треба теж роз'яснювальна якась політика серед населення. Ну, вакцини для чого робляться? Для того, щоб, да, це легко людина, щоб захворіла фактично після вакцинування, щоб у неї виробилися антитіла. Всі люди, які перехворіли, вони вже мають ці антитіла. І тому, мабуть, не треба їх в першу чергу, хто хворів, там вакцинувати. Треба от саме групи ризику, от як зараз правильно стали, 80+, там лікарі, там інші, хто на передньому краї боротьби з епідемією. І, безумовно, людина повинна, щоб була більша довіра, людина треба, щоб мала більше інформації, і щоб у неї був право вибору. От коли є вибір, є інформація, тоді більш спокійно люди будуть до цієї вакцинації відноситись і так далі. Інша справа, що темпи дійсно, ну, все-таки об'єктивно, якщо брати всі показники, вони є найнижчими поки що в Європі. Тут щодо темпів, до речі, про Європу, кількість відсоткова, звичайно, провакцинованих. Угорщина 21,5%, трішки більше, Польща практично 11%, Словаччина 12%, Німеччина
Німеччина 11,25. Ну, середній показник по Європі 12,3%. Те, що маємо станом на сьогодні, у нас ну навіть до 1% ми ще не дотягуємо. Ну, а Німеччині не 11, хіба вже два уколи 11. Можливо, це джерело, це власне ну посилання на Міністерство охорони здоров'я урядів цих країн. І хочу сказати також саме, треба чесно просто казати, що можливо будуть побочні ефекти від того. От мене близька людина провакцинувалась, зараз лежить температура більше 38, тиск підвищився все. Це як наслідок, я розумію, це як наслідок вакцинації. Да? Щоб люди цього не боялись сказати, що от у вас буде певне погіршення стану, декілька днів, да, і так далі. От про це треба так казати. Це інформують. А коли питають за Ковішилд представницю охорони здоров'я, вона каже, інформація засекречена. Ну, зрозуміло, після цього довіри не буде. Так. Що стосується вакцинації, ну, ось і сам пан Степанов теж неодноразово визнавав, що хотілося б швидше. І, до речі, відповідальність чомусь певною мірою делегував іще й на регіони. Чому саме так? І як ви вважаєте, наскільки доречно зараз відбувається процес вакцинування? Пані Скалецька зазначила, що ось їй дивно, чому змінюється алгоритм, так згідно з яким і коли кого будуть вакцинувати. Будь ласка. Я дуже сподіваюся, що мої політичні опоненти зараз не будуть спекулювати на людських життях і все ж таки дадуть мені завершити. Значить, ну, по-перше, я вам розповім одну коротеньку історію, як в селі в Київській області запропонували вакцинуватися спочатку медичним працівникам, те, що передбачено постановою уряду, потім запропонували літнім людям, всі повідмовлялися. І тільки почали збирати жителів сусіднього села, і там набралося кількість людей на ту кількість вакцин, яка прийшла, то всі сказали, ой, ні, якщо віддають сусіду, значить і нам треба. І дайте нам трохи. Знаєте, от, і це, до речі, підтверджує те, що ви кажете, що довіряють все ж таки сусіду. Сьогодні давайте про факти. У нас сьогодні на складах є 300 тисяч вакцин. І якщо ми говоримо про об'єднання зусиль, про рятування життів українців. 300 тисяч на 40 мільйонів. Дякую вам. Ми повинні говорити про те, як нам переконати людей, що вакцини, які ми отримуємо, не для чорних, не для Африки, не якісь там неякісні і так далі, а що це нормальні вакцини, які вироблені за ліцензією світових лідерів в цій галузі. Не говорити, вибачте, те, що казав п'ятий президент України на погоджувальній раді у Верховній Раді, я навіть в студії такі слова не можу повторити, а говорити людям, що треба вакцинуватися. Літературне слово. І усіма можливими вакцинами, які на сьогодні є, тому що це може врятувати життя. Тепер чому потрібна взаємодія з органами місцевої влади? Розкажу знову ж таки на прикладі Києва, на прикладі свого округу, але така ж сама ситуація і така ж сама взаємодія повинна бути вибудована в усіх інших містах і регіонах України. Міністерство, у мене до біса питань до міністра охорони здоров'я, я підписувала проєкт постанови про його звільнення, але якщо ми говоримо про рятування життів українців, то сьогодні ми беремо одну людину з Міністерства охорони здоров'я, яка відповідає за певний регіон. Беремо керівника департаменту охорони здоров'я того регіону на місцях. Саджаємо їх в одній кімнаті, тому що дуже часто вони навіть поспілкуватися між собою нормально не можуть. Не знаю, чи це політика, чи це людські фактори, але немає значення. Говоримо про те, з керівниками медичних закладів, які у вас є проблеми, які у вас є потреби. Тому що навіть ті кошти, які виділяються, наприклад, на регіон, не завжди доходять до конкретного закладу охорони здоров'я. Говоримо, хто у вас чітко відповідає за формування списків для вакцинації, хто у вас відповідає за напрямок забезпечення киснем і так далі, і так далі. Так, створюємо так, ці штаби. Комунікація не відбулася. Дивіться, відповідальні мажоритарники. Я зрозумів, даруйте вашу позицію щодо Степанова, але сам Степанов, здається, говорив, ось коли ми чекали на Pfizer в 20-х числах лютого, вже зрозуміло, що його не буде. Він наголошував там про певні логістичні моменти, але
Він казав, що процес вакцинації в лютому-березні місяці, що він про це говорив ще у вересні. То невже ось такі моменти не можна було продумати і процес вакцинації зовсім по-іншому відбувався? Дивіться, на папері вони всі продумані. На папері це все передбачено протоколами Міністерства охорони здоров'я і рішеннями уряду. Але написати можна все, що завгодно. Працюють на місцях реальні люди. І цих реальних людей, якщо ми говоримо про співпрацю, об'єднання зусиль, то усі мажоритарні депутати, усі депутати місцевих рад повинні зараз об'єднатися, сісти разом, поділити ділянки відповідальності між собою і робити разом цю роботу. Це дуже кропітка, я це робила просто на своєму окрузі, я знаю, яка це кропітка робота. Алгоритм ви розказали. Яка це важлива робота. Але тут є ще один момент. Сьогодні нам треба також говорити не про якісь політичні амбіції на тлі коронавірусної хвороби, а нам треба говорити сьогодні разом з опозицією і в Верховній Раді в тому числі, про те, як нам виділити додаткові кошти на виплати лікарям. Тому що сьогодні абсолютно зрозуміло, що не кисень проблема. І не ліжко місця у лікарнях. Проблема – це ті люди, які фізично сьогодні воюють з цією загрозою за життя українців. Зафіксували і лікарі і виплати їм. І сьогодні почули тих 30 тисяч гривень, я наголошую на цьому, які отримує лікар, який працює з ковідними хворими, 30 тисяч гривень, НСЗУ виділяє на ці кошти в рамках бюджету, не вистачає для того, аби втримати лікарів в Україні. Почули, зафіксували, пане Ігоре. За кордоном їм платять пані набагато Людмила, більше. От навколо цього Людмила, нам треба об'єднувати. Почекайте, у нас обмечасу, ми маємо вчасно, закінчити. Про страхові виплати лікарям. Почули. Чому не вносити почули. В порядок чому денний? Чому тут страхові виплати, я коли перепрошую. Нам вже ми маємо закінчити вчасно і зараз, я перепрошую, пане Синютка. Нам не треба чекати, поки пані вони Людмило, помруть. Будь ласка, зверніть увагу, ми закінчуємо час. Ви раді щодня бачитесь, ви якось там поспілкуєтеся. Ну, буває. Пане Ігоре, все-таки, на сам кінець у нас обмаль часу, і до вас запитання. Щодо алгоритмів, і до речі, і наскільки правильно я зрозумів, зараз відреагуйте, ви дещо скептично ставитесь до вакцин і вакцинування, чи що? А це в кожного свій вибір. Я теж подивлюся. Я розумію. 20% українців мені кажуть, цікаво, ми подивимося, просто що буде з тими першими 10%, а потім вирішимо. От я в тих 20. У нього ще антитіла є, так що. Є ще час почекати. Коротко, стосовно процесів вакцинування, правильно чи налагоджений? Те, що певний скептицизм до наявної, це зрозуміло. Так, менеджмент не налагоджений, ми це бачимо. Це як в багатьох інших сферах. Тобто його треба змінювати. Там. Ну, не обов'язково вигнати одну людину і сказати, о, тепер все буде працювати. Ні, але те, що і Скалецька сказала, що є план, те, що відбувається, на план не схоже взагалі, треба або план тоді змінювати. Тобто там багато управлінських рішень треба покращувати. Це правда. Зрозуміли. На жаль, час наш етерний обмежений. Я дякую всім учасникам за дискусію і за участь. І принагідно, пасибі, що знайшли час і що здорові, хтось з антитілами, хтось не перехворів ще, чекає вакцини, різні думки. Я нагадаю, що на гостями цього етеру, отже, були Людмила Буймістер, народна депутатка фракція «Слуги народу», також доєднався і Олег Синютка, народний депутат фракції «Європейської солідарності», Андрій Павловський, народний депутат 6-7 скликань та Ігор Попов, народний депутат 8-го скликання. Ну що ж, на цьому ми ставимо в нашому повечір'ї крапку, але далі на 4-му авторський проєкт Дмитра Добродомова «Хто як живе». Тож не перемикайте, всім здоров'я і до зустрічі.